7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В результаті обстрілу на Донеччині поранено 68-річного чоловіка. Про це повідомляють в штабі операції об'єднаних сил. Найманці обстріляли селище Новгородське. Вогонь вели з окупованої Горлівки. Міна 82-го калібру розірвалася поблизу житлового будинку. Чоловіка шпиталізували, він у задовільному стані. Двох заручниць врятували правоохоронці в Одесі. Інцидент стався напередодні в установі, яка видає швидкі кредити. Туди увірвався чоловік і, погрожуючи ножем, почав вимагати гроші. Утім, отримана сума йому здалася замалою, тож зловмисник наказав телефонувати в поліцію і зажадав $1 мільйон та вертоліт. Після перемов правоохоронці штурмували будівлю і затримали грабіжника. Працівниць доправили до лікарні, а нападникові тепер світить до 15 років за ґратами. Не менше 3 годин з ним велись перемовини постійні. Він постійно змінював свої рішення. В подальшому він погодився на того, щоб одну із заручниць освободити, якщо йому нададуть $100 тисяч. Було прийнято рішення керівництвом КОРД здійснити все ж проникнення в приміщення і затримання вказаного злочинця. Одна людина загинула, і ще одна зазнала тяжких травм внаслідок падіння легкомоторного літака на Полтавщині. Він упав на поле пшениці в селі Плехів. За даними поліції, на борту було 2 місцевих чоловіків. Пілот загинув на місці. Постраждалого доправили до лікарні у тяжкому стані. Причини аварії наразі з'ясовують. У столиці напередодні застілля закінчилося стріляниною. Одну людину поранено. За словами очевидців, після нічного гуляння в одній з квартир житлового будинку кілька чоловіків і дівчат вийшли у двір вирішити конфлікт. Зрештою, один із чоловіків вихопив пістолет і почав стріляти. Одному з хлопців куля влучила в ногу. Правоохоронці затримали стрільця, проте він свої провини не визнає. Наразі слідчі з'ясовують усі деталі цієї пригоди. Країні потрібна нова пенсійна реформа. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час нового візиту, свого візиту на південь України. Він вважає, що перерахунок пенсій провели несправедливо. Найменш захищені громадяни отримали мізерні надбавки. При цьому деяким іншим категоріям пенсіонерів збільшили виплати у кілька разів. Тому що що произошло? 600 тисяч людей, пенсіонерів, у которых пенсия 1500 гривен, они после этой реформы получили доплату 50, 60, 70 гривен. А люди, у которых была пенсия 4000 гривен, они получили 8000. И вот еще больше разделили страну, появилось неравенство. Поэтому первая задача – это убрать этот страховой стаж, который на самом деле завуалированный, стаж увеличения пенсионного возраста и повысить пенсию тем, кто не получает ее минимально. З речами на вихід у Дніпрі з реабілітаційного центру виписали кілька десятків дітей-аутистів. Цей заклад в області єдиний. Де тепер навчати дітей, з'ясовувала Олена Мендалюк. Сина Оксани не брав на реабілітацію чи навчання жодний приватний або державний заклад. У хлопчика особливості розвитку – аутизм. У центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів її син вже 2 тижні. Жінка каже, вперше за 8 років бачить свого сина спокійним. Якщо він там не хоче кушати, наприклад, або не хоче в туалет, він просто, так як він не може сказати, він починає це емоціонально викликати, як сказати, в агрессии. Начинает быть агрессивным, щипаться, кусаться, убегать. Вот. А сейчас он просто отказывается. Я не хочу. І все спокійно проходить. Кілька днів тому директор закладу відправив сина Оксани та ще кілька десятків дітей на вимушені канікули. Батьки кажуть, аби дитина продовжила навчання, треба пройти спеціальну комісію. 1 августа буде комісія, яка буде вирішувати, продовжить ли реабілітацію в цьому центрі моєму дитинку. И на какой срок?
это будет продлена реабилитация. Это может быть, допустим, один месяц, потом опять отчисление, опять сбор всех документов или ожидание очереди, пока будут реабілітуватися, возможно, какие-то дети. Центр такого типу єдиний в області. Програму розробили самі батьки. На сьогоднішній день государство не може реабілітувати не то, щоб качественно, а просто реабілітувати. Це один воспитатель смену на 10 дітей, а в старшій групі у нас один воспитатель на 12 дітей. Тобто це фізично невозможно. Контролювати дітей з такими складностями і давати їм ще якусь реабілітацію. Керівництво центру каже, заклад переповнений, реабілітацію проходить майже 100 дітей, а місць всього 85. Курс реабілітації від місяця до 6 місяців. Діти цих батьків, ну, які зараз піднімають цей питання, вони тут знаходяться вже 2 роки. В Дніпропетровській обласній державній адміністрації розповідають, в черзі на реабілітацію 40 дітей. На чергову сесію будемо виносити перше це по розширенню і по збільшенню в центрі кількості штатних одиниць і їхній структурі. До навчання діти зможуть повернутися вже 1 серпня. Чиновники обіцяють розширити реабілітаційний центр за рахунок облаштування горішнього поверху. У найближчі півроку мають виділити кошти та провести ремонт. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро. Комітет парламентської асамблеї ОБСЄ схвалив проєкт резолюції проти Північного потоку-2 та Турецького потоку. В документі йдеться про те, що ці газогони збільшують залежність країн Європи від єдиного джерела енергоресурсів – Росії, що негативно позначиться на стабільності в Східному регіоні. За планами, Північний потік-2 щороку транспортуватиме близько 55 мільярдів кубометрів російського газу через Балтійське море до Німеччини. Противники проєкту – Польща, країни Балтії, Україна та США – стверджують, що новий трубопровід збільшить залежність ЄС від «Газпрому», який вже постачає третину газу до Євросоюзу. Вибух на хімічному заводі в Туреччині. Інцидент стався на підприємстві з виробництва азоту у західній провінції Кутахія. Постраждав один працівник, у нього легкі травми. Здетонували випари у вентиляційному каналі сховища аміаку. Небо повели клуби густого жовтого диму, минулося без пожежі. За повідомленням влади, вміст шкідливих речовин у повітрі не перевищує норми. Старовинне слов'янське свято цими вихідними відзначали в Україні. Ніч на Івана Купали з давніх давен вважалася наймістичнішою у році. Дівчата спускають на воду вінки, співають та шукають свою другу половинку, щоб удвох стрибнути на щастя через вогнище. Як святкували кияни, розкаже Магда Кривов'яз. Один з основних атрибутів свята – власноруч сплетений вінок. В ньому немає випадкових квіток, кожна має сакральне значення. По повір'ю, треба було зібрати 12 трав. І кожна трава щось значила. Барвінок міг бути, і м'ята, і чорнобривці. Ті квіти, які зараз цвітуть, ромашки, і лугові квіти, і материнка. Полин від злих духів, наприклад. Зверобій теж захищає від злих духів. Вінки дівчата спускають на воду. За легендою, якщо ж він не потоне, дівчина обов'язково цьогоріч вийде заміж. Хлопці ж, в свою чергу, мають придивлятися до дівчат, аби потім виловити потрібний вінок. Хлопець потім пірнав за цим віночком, приносив цього вінка дівчині. Це говорили про те, що він її симпатизує і, можливо, цього року він прийшле до її господи сватів. Наші предки в этот праздник пускали і на что-то надеялись, і ми вот ради этого сюда прийшли. Також у цю ніч здавна жінки збирали різні трави та шукали у лісі квітку папороті. Бабусі та дідусі казали, що все відкривається, небо відкривається, і тому вони набираються сили. Один з обов'язкових обрядів свята – танці та купальські співи довкола марени. Дівчата, аби позбавитися всього лихого та набратися сил, заплітали стрічки на спеціальному дереві. Після літнього сонцестояння, коли сонце гуляє, танцює, так і ще говорять, все набралося щедроти, все набралося сили, вогню набралося. І коли дівчата заплітали стрічки на це дерево, вони від дерева набралися сили, потім мали дерево це вже пусте, як то кажуть, потопити. Цих традицій дотримуються і дотепер. Саме містична атмосфера і приваблює щороку на святкування тисячі українців. От подивіться, ми донечці вишивали сорочечку цілих 2 місяці спеціально для свята Івана Купала.
Традиційно свято завершується спалюванням купайла та стрибками через вогнище, аби очиститися та перевірити своє кохання на міцність. Магда Кравяс, Василь Мінавщиков, новини, телеканал Інтер. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.